Зіпелор – при болю в горлі. Нагадуємо, дорогі друзі, що тривають голосування за наших фіналістів у першому етапі. Далі в другий етап пройдуть тільки четверо найкращих, тому хочеться, щоб серед них був ваш фаворит. Далі на сцену вийде наймолодший учасник цього сезону. Йому лише 16 років, але кожен його виступ у минулих ефірах ви дуже високо оцінювали. Він із невеличкого міста в Запорізькій області, яке зараз, на жаль, тимчасово окуповане, тому він проживає в Гданську. Зустрічайте, Владислав Пелех, команда Юлії Саніної. Я не розумію, що відбувається. Я пройшов фінал. Це було дуже неочікувано. Для мене це максимально відповідальний момент. Я маю не підвести всіх, хто за мене голосував. Зараз це моя мета. Коли звучить Влад з Гданська, у мене болить серце, тому що він не з Гданська. Запорізька область, маленьке містечко, яке я не буду називати, тому що воно зараз знаходиться в окупації. Коли я потрапив до Польщі, мені здається, я навіть і не думав про голос країни. Я хочу ще раз подякувати Польщі. Це наш другий тім, і нас підтримували всіма способами, так як фінансово, емоційно. Польща надала мені можливість займатися улюбленою справою. Взагалі, в моєму невеличкому містечку не було великих можливостей якось піти далі у сфері творчості. Були якісь концерти, так, на невеличкій там сцені, десь в селі, можливо, там десь в місті, в Домі культури. Але я до сих пір не можу зрозуміти, як так, з такої сцени на таку. І я хочу розвиватися, хочу йти далі і сформувати себе як нового українського артиста. Для мене дуже знаково виконувати у фіналі пісню Томаодала «Another Love», адже саме цією піснею минулого року Том підтримав на вокзалі у Бухаресті тисячі українців, які були змушені втікати від війни. Я буду співати цю пісню з вдячністю Тому та всьому світу, який підтримує Україну в її боротьбі. Оскільки я зараз буду звучати на всю Європу, я сподіваюся, що Том Одал почує моє виконання і відчує, наскільки його допомога цінна для нас. Перемогти у європейському сезоні «Голос України» – це буде одна з найбільших перемог на моєму шляху. Владислав Пелих. Вітаю. Добрий день. Хай ваш голос лунає на всю Європу. Голос, як і кава, об'єднує людей. Справді. I brought you daffodil in a pretty street, but the one flower likes it did last spring. Oh, another love, another love. Oh, my tears, the bitter's up. Oh, another love, another love. Oh, my tears, the bitter's up. Beat us up, not another love.
Владислав Пелих. Браво, браво такому виконанню. Аплодує наша студія. Це дуже круто. Давай послухаємо Юлю. Юля, чи виправдав Влад всі твої настанови? Це було навіть краще, ніж я собі очікувала, краще, ніж на усіх репетиціях. Ти неймовірний, Влад. Якщо голос країни – це про унікальність, то це про нього. Тому що таких тембрів голосу я не чула. Я на світовій сцені не чула подібних тембрів голосу. Ти унікальний. Мало того, в такому ніби юному, ніжному віці у нього такий характер. Ти настільки самостійний, ти настільки міцний. І ти настільки вдячний завжди, ти настільки виріс на цьому шоу, на цьому проєкті, стільки роботи з тобою було пророблено і нами, і викладачами, і ти все приймав із вдячністю, і все показав сьогодні. Голосуйте, будь ласка, за Влада! Голосуйте за Владислава Пелиха і коментуйте в інтернеті, ми читаємо ваші коментарі. Цифра 06 на короткий номер 7576. Та телефонуйте за номером 0900 006. Це був Владислав Пелих.